Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати палички з яловичини з кабачком та морквою. Нам потрібно на пів кілограма м'яса, один кабачок, одна морковина, одна цибулина, два зубчика часнику, одне яйце, сіль та спеції за смаком. Всі інгредієнти нарізаємо та перебиваємо у блендері. Переливаємо суміш у форму силіконову та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!